Доброго вечора. Ви дивитесь інформаційний випуск новин. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. На жест умову перекладає Оксана Фіновська. Далі ви побачите. Тіло підлітка виявили сьогодні о 6 ранку між залізничними коліями у селі Волоське Дерожнянського району. 16 начальників слідчих ізоляторів України перебувають у Хмельницькому на регіональних зборах. Родина шлапаків Шидлівців Чемеровецького району вимагають заборонити застосування гербіцидів в селі. Працівники поліції відкрили кримінальне провадження за двома статтями щодо хлопчика, який, ймовірно, випав з поїзда. Про це повідомила прес-секретар головного управління Національної поліції в Хмельницькій області Інна Глега. За її словами, хлопець повертався з Карпат із табору відпочинку і прямував до Києва. Працівники поліції вже відкрили кримінальне провадження за даним фактом за двома статтями. Це стаття 276 Кримінального кодексу України, це порушення правил безпеки або експлуатації, в даному випадку, залізничного транспорту, а також за статтею 137 Кримінального кодексу. Це неналежне виконання обов'язків щодо охорони життя і здоров'я дітей. Розслідування триває, слідчо-оперативна група також наша буде виїжджати до Києва, щоб ретельно оглянути вагон, у якому їхали діти. Наразі вагон, в якому їхав 11-річний киянин, а також попередній та наступний вагони, вилучили зі складу потягу Рахів-Київ. Там тривають слідчі дії, розповідає заступник директора департаменту пасажирських перевезень «Укрзалізниці» Олександр Красноштан. Версію, що провідник не зачинив на спеціальний ключ двері вагону, відкидають, як і версію, що рухомий склад потягу несправний. Стосовно входів і виходів, вони всі замикаються на так званий спеціальний замок, тобто з ключем, і відкрити його без цього ключа нереально. З першого погляду все звично, традиційно, ніяких відкривань не було. Знову ж таки, зараз там проводять слідча оперативна група. Як тільки слідча оперативна група закінчить свої дії і надасть нам доступ до цього вагону, звісно, наші фахівці його знову ж таки ще раз оглянуть, наші вже фахівці, для того, щоб подивитися. Нагадаю, тіло підлітка виявили сьогодні о 6 ранку між залізничними коліями у селі Волоське Дерожнянського району. Слідчо-оперативна група встановила особу загиблого – 11-річний киянин, котрий цієї ночі потягом Рахів-Київ повертався додому з відпочинку. Наразі на місці працюють правоохоронці. Опитують можливих свідків, щоб встановити обставини смерті підлітка. Подробиці у випуску новин о 20:30 розповість наш кореспондент Михайло Жила. Направлене до суду кримінальне провадження стосовно побиття двох школярів батьком однокласника. Про це повідомляє старший інспектор сектору моніторингу Хмельницького відділу поліції Людмила Берестовська. Було направлено кримінальне провадження з обвинувальним актом до суду за частиною 1 та 2 статті 125 Кримінального кодексу України. Це нанесення умисних легких тілесних ушкоджень. Максимальне покарання за цією частиною 2 передбачає обмеження волі до 2 років. Справа зареєстрована, визначено суддю, який розглядатиме справу автоматизованою системою документообігу суду. Дата розгляду справи на сьогодні не визначена. Про час і місце справи буде повідомлено додатково на сайті Хмельницького міськрайонного суду. Про це повідомляє прес-секретар Хмельницького міськрайонного суду Алла Плінська. Нагадаю, інцидент стався 3 квітня 2019 року поблизу Хмельницької спеціалізованої загальноосвітньої школи 1-3 ступенів номер 1. За словами матері одного з потерпілих Ольги Поліщук, конфліктна ситуація склалась під час перерви між 4 та 5 уроком о 12 годині 15 хвилин. За словами 16-річного Мілада Масуді та 17-річного Максима Поліщука, конфлікт з батьком учня їхнього класу виник після того, як вони приспустили колесо у автомобілі, на котрому приїхав до школи їхній однокласник. Після інциденту обоє школярів пройшли лікування у міській дитячій лікарні. Про це повідомив лікар ЛОР міського дитячої лікарні Юрій Бодяка. У медичному закладі підлітки лікувалися з 3 по 15 квітня, каже Ольга Поліщук.
Як та у якій формі працюватиме підприємство об'єднання громадян Хмельницьке учбово-виробниче підприємство «УТОС», на якому задіяні незрячі і слабкозорі хмельничани, вирішували на зустрічі, що відбулася учора у Хмельницькому. Нагадаю, вона відбулася після того, як 5 липня працівники не пустили в робочий кабінет директора виробництва Сергія Кириченка та вимагали його звільнення. Позавчора 15 працівників перебували у Києві. Одна з працівниць, Олена Серветник, каже, поїхали на прийом до голови Центрального управління УТОС відстоювати свої права. За її словами, працівники підприємства вимагають від Сергія Кириченка виплатити заборговану за 2 місяці зарплату та відновити повний робочий тиждень. Це є підприємство, яке знаходиться на території міста. Обсягом кредиторської заборгованості у розмірі понад 650 тисяч гривень, з якої заборгованість заробітної плати складає 176 тисяч гривень. Технології застарілі, як і старе технічні, як і старі технічні засоби. Так, про стан підприємства, яке займається виготовленням картонно-паперових виробів, розповідає його керівник Сергій Кириченко. Додає, підприємство має заборгованість, а бухгалтерський облік проаналізував аудит. Та зарплата, заробітна плата, та яка нараховується і яка виплачується працівникам, вона занизька. Під час зустрічі говорили про можливості відновлення підприємства та створення нових робочих місць. Введення розмов, скажімо, переговорів з фондом соціального захисту інвалідів для забезпечення підприємства фінансовою державною підтримкою з метою відновлення технічного переоснащення, будемо так говорити, і створення робочих місць. Заступник голови Центрального управління УТОС Михайло Новосецький вважає, аби підприємство, на якому працюють незрячі та люди зі слабким зором, працювало, потрібно змінити обладнання та напрямок роботи. Я бачу вихід такий, що тільки через фонд соціального захисту інвалідів ми можемо думати про те, як змінити обладнання. Працівники підприємства скаржаться на заборгованість по заробітній платі. Про ті гроші, які пропали в 4 чоловіках. Я просила Віталія Миколайовича, і він підходив до мене в коридорі і сказав, я зроблю всю провірку і до вас підійду і все вам розкажу. Лілія Володимирна, Лена, мала розказати все. Вона не прийшла і не розказала. І ми до цієї пори нічого не знаємо. По підсумку підприємства запущене. Втрачено контроль як центрального їхнього керівництва. Ми допомагаємо підприємству, звичайно, і позиція і міського голови, тому що допомога є в минулому. В цьому році, верніше, ми дали 153 тисяч підтримки. Вони таким чином погасили за електроенергію заборгованість. Ми готові, щоб в комунальну власність забрати повністю підприємство, ну і, звичайно, потім допомагати коштами, і створювати нові робочі місця, ну і ця категорія має бути теж і захищена. Запрошений на зустріч голова об'єднання організації роботодавців Хмельницької області Іван Дунець каже, що підприємці готові допомогти утосовцям, але конкретні пропозиції повинні бути від них. Якщо в керівництво підприємство, де ми зараз є, будуть пропозиції по співпраці, ми ці пропозиції підтримуємо. Ми навіть подумаємо, щоб це було вигідно і економічно вигідно для того, щоб так співпрацювати. Тетяна Ворожцова, Іван Мовчан, новини. Начальники 16 слідчих ізоляторів України з'їхалися до обласного центру, аби на власні очі побачити умови, в яких перебувають підслідні і ув'язнені у Хмельницькому СІЗО. Кращий досвід, каже начальник Хмельницького слідчого ізолятора Руслан Сухораб, запроваджують у себе. За його словами, востаннє начальники всіх СІЗО України приїздили в Хмельницький 5 років тому. Начальники 16 слідчих ізоляторів України дивляться на успіхи кінологів та службових собак, а також роботу групи швидкого реагування. Найкраще фізично підготовлені працівники, які отримують відповідну доплату до заробітної платні. Вони в будь-якій екстремальній ситуації готові прибути в найкоротший час і локалізувати якусь надзвичайну подію, тобто непокору ув'язнених, там, інші протиправні дії. Групу швидкого реагування, каже її учасник Сергій, модернізували. Вона забезпечена більш якісними спеціальними засобами. Група складається з людей, які пройшли відповідну підготовку і медичну підготовку, і військову підготовку.
Ігор Лозій, начальник відділу соціально-психологічної служби, показує капітально відремонтоване приміщення відділення господарського обслуговування. Тут перебуває 14 засуджених, які працюють у закладі. Микола Куцей – один із них. Він працює в їдальні 8 місяців і знає на пам'ять, що сьогодні в 400 мешканців СІЗО на обід та які мають бути порції. Суп ячміни, каша кукурудзяна, салат з капусти, яловчина тушкована, соус. Їдальню, кімнату для прийому їжі, навчальний кабінет для тих, хто хоче здобувати освіту, кімнату матері і дитини, лазню, пекарню – все це капітально відремонтували. До ремонту долучалися 14 засуджених господарського відділу, каже Ігор Лозій. Вони займалися ремонтом, здійснювали підкраску, підбілювали. Все це за допомогою їх, на добровільних основах. Модернізацію і капремонти в Хмельницькому СІЗО робили за субвенцію з міського бюджету. Цього року отримали 130 тисяч гривень. Міський голова Олександр Семчишин каже, за використанням грошей від початку дії програми з 2016 року стежить спостережна комісія, в яку входять представники міської ради і громадськості. Обов'язково моніторять, куди витрачаються кошти міського бюджету і як, в яких умовах взагалі утримуються ув'язнені і засуджені. Тобто це постійна поточна робота. Начальник Державної кримінально-виконавчої служби України полковник Олексій Бондаренко каже, на капремонти з державного бюджету СІЗО не отримали в цьому році ні копійки. Приходиться все начальникам установ робити за кошти спеціальних фондів, з допомогою місцевих органів влади. З його слів, найкращий стан таких установ у Кривому Розі і Харкові, та й вони європейським стандартам не відповідають, каже полковник. До міжнародних, звичайно, до європейських СІЗО, наприклад, я був в Німеччині, то нам ще трошки тягнутися. Світлана Поробок, Віктор Кривий, новини. Жителі Шидлівців Чемеровецького району Валентина та Віталій Шлапаки виступають проти застосування в межах села гербіцидів. Кажуть, після обробки односельцем сусідньої ділянки в них загинула частина городини та урожай вишень. А овочі, які залишилися, подружжя боїться їсти, щоб не нашкодити здоров'ю. Ми побували в селі Шидлівці, аби побачити все на власні очі. Валентина Шлапак показує город, який межує з земельною ділянкою, де росте соя. Саме її, за її словами, односелець на початку червня обробив гербіцидом від бур'янів. Після того проблення ми частину вже вимикали цих соняшників, а це просто ті, що от залишилися. На ділянці, де шлапаків росте кукурудза, бур'янів нема. Віталій Шлапак каже, після обробки соєвої ділянки сусідом вони свою картоплю від шкідників не кропили. На городі не було нічого, ні колорадських жуків, ні комахів, нічого. Картоплю ми не кропили. Картоплю на цьому городі Віталій і Валентина Шлапаки посадовили ще перед першим туром президентських виборів наприкінці березня. І в цій порі мали би вже її копати. Але картопля загинула у червні, а тепер цвіте. Картопля почала зеленіти другий раз і де-не-де вже її цвіт. Якщо вона другий раз прийшов процес вегетації, я не думаю, що там щось під нею буде. Город, на якому росте соя, обробляє родина олійників. У них три власні паї та наділи людей, які дозволили використовувати їхню землю. Вирощують городину, сою і зернові. Ольга Олійник каже, сою вирощують на продаж. Ми в селі, нам за щось треба жити. Володимира Олійника ми застали на жнивах в іншому селі, Сокиринцях. Чоловік не приховує, сою обробляв гербіцидом. В червні крупили город, крупили раундапом. Гербіцид сплошної дії, але він, дивіться, після того я її не зачепив межу. Я покропив город опрескувачем, попри межу я кропив ручним пульверизатором. Є сусіди, які бачили це все діло. Валентина Шлапак каже, хімікати потрапили на її город. За 3-4 дні кукуруза почала жовтіти. Колір поміняла картопля. Тоді я звернулася в нашу територіальну громаду, правда, з усною заявою, щоб виїхали і оглянули город. Була комісія в складі 5 чоловік. По сьогоднішній день акта обстеження ніхто нам не дав. Виїхали служби, Щемировець, подивилися, сказали, що, бо я спитала, що нам далі. Вони сказали, що вони ніякого, ну, не бачу, щоб ми щось зачепили чи спалили. І поїхали. Юрій Завальнюк, начальник відділу екології та природних ресурсів Чемеровецької райдержадміністрації, каже, хімікат, яким 2 червня обробили сою, міг нашкодити городині. Гліфосат в дійсності може завдати шкоду як картоплі, кукурудзі чи будь-якому іншим рослинам, якщо туди попаде. Обробляти потрібно тільки зранку або пізно ввечері, щоб було і була безвітряна погода. Застосування гербіцидів, каже Юрій Завальнюк, проблема в селах Чемеровецького району. Багато цих скарг не в письмовому вигляді, а в усній або в телефонній розмові. Багато зараз скаржиться не тільки на це, а близько полів, що кроплять, самольоти кроплять зараз дуже багато. Що, ну, там з висоти вітер щось задує і все село в задусі. Зі слів Юрія Завальнюка, до медиків чи до суду ніхто зі скаржників не звертався.
з всіх тих скарг в лікарню, якщо я не помиляюся, ніхто не звертався за допомогою, чи на фельдшерсько-акушерський пункт. Заборонити ж сіяти в селах на безгосподарських ділянках культури, які вимагають кількоразової хімічної обробки, районна влада не може. Ми можемо дати їм рекомендаційний характер. Валентина Шлапак до суду не зверталася. Наразі вона чекає письмового заключення комісії. Світлана Поробок, Олександр Горішевський. Новини. Гербіциди – це хімічна речовина, яка є шкідливою для навколишнього середовища та споживача. Про це говорить голова обласної організації Всеукраїнського товариства охорони природи, еколог Юрій Резніков. Застосовують їх для боротьби із шкідниками, додає Юрій Резніков. Боротьба з цими сорняками вся велася там сапка, лопатка, інше, але потім в масштабах промислових зрозуміли, що краще один раз чимось полити, щоб все витруїти. І таким чином ми сьогодні маємо такий прекрасний результат, як гербіциди. Гербіциди – то є хімічна речовина, вона абсолютно не дружна до навколишнього середовища. Найбільше це застосовується для боротьби з шкідниками, для боротьби з різними бур'янами і таке інше. От. Ну, деякі ще хімічні речовини застосовують для того, щоб підгодувати рослинність. Гербіциди накопичуються у ґрунті та продукції та діють негативно на людину. Є такий термін, як залишки. Залишки в продукції, залишки в ґрунті. І це сьогодні серйозна проблема, тому що, скажімо, сьогодні застосовуються для різних рослин різні хімічні речовини, а завтра поле засівається чимось іншим, а то інше вже потребує іншого препарату. Так? А як той препарат сьогоднішній і залишковий торішній взаємодіють, ніхто ще точно не знає. Але окрім того, що в ґрунті, вони залишаються в продукції. Продукція попадає в організм. Мало того, сьогодні є проблема не лише того, що пропадає в організм. Сьогодні наука вже говорить про те, що геномодифіковані і вирощені за допомогою застосування гербіцидів сьогодні рослини, такі як бавовна, потім із них продукція, і попадає на гігієнічні речі і в одежу, і вона вже навіть через одежу діє на людину негативно. Альтернатива використанню отрутохімікатів при обробці полів є. Це органічне виробництво, яким на Хмельниччині вже займаються, каже Юрій Резніков. І вважає, що єдиним вірним шляхом є вирощування продукції натуральним способом із використанням новітніх технологій. Це була остання інформація цього випуску. Побачимось.